Минулоріч в Україні, за офіційними даними поліції, заявили про зникнення майже 8 тисяч дітей. Лише вдумайтеся, щодоби губляться близько 20 дітей. І ці цифри, направду, шокують. У пошуку, кажуть силовики, найважливіші перші 48 годин. За статистикою, більшість дітей знаходяться впродовж 2 діб. Чому діти пропадають? Як діяти, якщо дитина не повернулася додому? Куди звертатися? Фахівці виділяють 4 фактори, чому діти зникають. Найпоширеніше – батьки відволіклися на вулиці або у людному місці і втратили дитину з поля зору. Друге – дитина трималася не за руку, а за сумку, куртку чи просто йшла поруч. А тоді непомітно кудись відійшла чи зупинилась, а ви цього не помітили. Третє – сварка. Цей фактор поширений серед підлітків. Ви посперечалися з дитиною, вона пішла з дому та не повернулася. Четвертий – алкоголь. Бувають, батьки перебрали оковити та забули про дитину, а коли згадали, її вже немає поруч. В усіх випадках фахівці радять не панікувати і пригадати, де востаннє бачили свою дитину. Якщо це торговий центр, одразу зверніться до адміністратора. Камери відеоспостереження допоможуть швидше оглянути територію, а гучний голосовий зв'язок залучить до пошуку додаткову кількість людей, якщо вони почують опис дитини. Крім того, сам малюк може почути, що його шукають. Подібні інциденти трапляються в громадському транспорті. Наприклад, ви вийшли першими, а дитина залишилася. Чи навпаки, такі ситуації варто проговорити зі своїм сином чи донькою наперед. Домовитися, що у випадку, коли він чи вона вискочила першою, то треба стояти і чекати на батьків. А якщо не встиг зійти, то відразу ж вийти на наступній зупинці і чекати. Це допоможе швидше віднайти один одного. Якщо дитина загубилася в парку або в лісі, відразу ж викликайте рятувальників. А поки вони їдуть, огляньте доріжки поблизу та схили. Також гукайте по імені. Може, дитина вас почує та прийде на голос або ж відгукнеться. Якщо дитина вчасно не прийшла додому зі школи, прогулянки та не відповідає на телефонні дзвінки вже кілька годин, оперативно обдзвоніть друзів дитини. Спитайте у їхніх батьків, а також зателефонуйте до ваших родичів. Якщо ніхто не знає, де ваша дитина, дзвоніть у поліцію та пишіть заяву. Паралельно, аби не гаяти часу, зверніться до волонтерських організацій або опублікуйте у соціальних мережах допис про пошук людини. Вкажіть характерні ознаки дитини – вік, стать, зріст та у що була вдягнута. А також прикріпіть фото. Аби запобігти біді, проговоріть з дитиною подібні випадки. Аби вона, якщо загубиться, могла назвати своє ім'я та прізвище, сказати, хто її батьки, а також адресу. Наголошуйте, що в подібній ситуації потрібно залишатися на місці і чекати батьків. А батькам маленьких діток фахівці радять покласти в кишеню малюка записку з інформацією про ім'я, вік, домашню адресу, контакти мами та тата. Розкажіть дитині, що можна звернутися до найближчого поліцейського чи працівника магазину або охоронця, де це сталося, аби він оголосив у гучномовець, що дитина шукає батьків. Натомість ні за що не можна йти з чужими дорослими, щоб той не запропонував та куди б не тягнув.